Здравствуйте. Як завжди у цей час на цьому телеканалі телепрограма «Коментарі» з Сергієм Штурхецьким. Сергій Штурхецький – це, відповідно, я, гість, сьогоднішній гість нашої студії Сергій Гусь. Він є заступником голови Всеукраїнської незалежної медіапроспілки. Вітаю, Сергію. Вітаю. Завітав до нас Сергій з приводу проспілкових і журналістських справ. І якраз те, що обговорювалося із рівненськими колегами, це питання взагалі свободи слова і взагалі чи не найактуальніше питання сьогодні, це питання самозахисту журналістів. І навіть семінар назвали таким чином, що захист прав журналістів, справа рук самих журналістів. Чому так? Ну, тому що насправді зараз така ситуація досить цікава в країні, вона вже багато років триває, що наше суспільство, воно не збалансоване. Тобто у нас традиційно ще з радянських часів залишились великі повноваження і важелі впливу у держави. Зараз дуже багато важелів впливу отримав бізнес, особливо великий бізнес. Але звичайні працівники, звичайні громадяни, вони якраз дуже багато втратили можливості впливати на ситуацію в країні, на ситуацію в своєму оточенні, на робочому місці у себе. Тому якраз і важливо є те, щоб допомогти колегам, в даному випадку колегам-журналістам, самоорганізуватися і налагодити свій власний захист так, як це відбувається в усіх цивілізованих країнах. Тоді ми отримаємо збалансоване суспільство, де будуть врівноважені, наприклад, там права профспілок, права держави, права роботодавців, тобто великого капіталу, і суспільство тоді почне, з моєї точки зору, більш динамічно і ефективно розвиватися. Власне, ми говоримо про нерівномірність представлення і того, що називають громадянське суспільство, так? Тому що через завдяки журналістам громадянське суспільство також впливає і на той бізнес, і на ту владу, на ту державну владу, і очевидно, якщо журналістам не дають інформації, то від цього страждає якраз громадянське суспільство і можливість кожного, хто дивиться нашу програму, як телеглядача, просто впливати на ситуацію, яка відбувається, і знати, що ж відбувається в країні. Абсолютно точно. Ну, от подивіться, от був я якось в Фінляндії, да? Тобто дивився, як працюють журналісти в цій країні. Це досить заможна країна, і всі громадяни більш-менш мають рівні статки, досить високі, пристойні. І от в цій країні, наприклад, будь-яка людина може спокійно зайти в парламент держави і спостерігати, як відбувається сесія. В Україні цього неможливо. Мені набагато простіше зайти в Європарламент і подивитись на сесію, як там відбувається, ніж до нас. От в Сполучених Штатах Америки, наприклад, в штаті Атланта, сенат штату, туди може просто зайти будь-який громадянин і навіть виступити. Я собі не уявляю ситуацію, коли будь-який громадянин в нашій державі може прийти в облраду, підійти до мікрофону і виступити по важливому для нього питанню, яке, наприклад, розглядається на обласній сесії. І це якраз і говорить про те, що у нас громадянське суспільство, воно не розвинене не тільки в тому сенсі, що у нас немає достатньої кількості громадських організацій, їх дуже багато. Але воно не розвинуте, з моєї точки зору, в тому сенсі, що ми не маємо можливості на рівних спілкуватися з владою, спілкуватися з представниками бізнесу, бо тут треба розрізняти, з моєї точки зору, все ж таки це два різні суб'єкти, да, тобто в суспільстві нашому і держава, чиновники і бізнес. Бо бізнес зараз, він активно присутній у владі, він активно впливає на владу. Більше того, зараз одна чи не з умов ведення успішного бізнесу – це наявність своїх представників або себе самого в владі. Так, достатньо подивитися на парламент, на обласні ради, на міські ради, щоб в цьому переконатися. Нещодавно оприлюднений рейтинг топ-25 найвпливовіших людей Рівненщини. Практично цей рейтинг повністю складається з адміністративної вертикалі. Ви подивіться, навіть більше, зараз бізнес активно почав створювати громадські організації під себе. І таким чином ще більше викривлюється ситуація в нашому суспільстві, коли бізнес є сам по собі гравцем, досить потужним. Потім цей бізнес присутній у владі, має своїх представників. І далі бізнес створює громадські організації, які лобіюють його інтереси. А профспілки створює? Є навіть спроби створити великі профспілки.
профспілки, так звані жовті профспілки, або створити, або залучити на свій бік вже існуючі профспілки. І подивіться, достатньо подивитись новини в нашій країні і подивитись новини того ж Євроньюз. Ви побачите, наскільки там присутні профспілки в ефірі, вони мають можливість пояснювати свою позицію, пояснювати, навіщо вони влаштовують страйки там по всій Європі. Але вони і влаштовують мільйонні і багатотисячні страйки. І в Греції, і в Великій Британії. Ну, якщо Греція там зараз дуже складна ситуація, то в Великій Британії не настільки, скажімо, складна ситуація. Тут сенс навіть не в тому, що вони виходять тому, що складна ситуація. Тут сенс в тому, що профспілки в Європі мають право, як найбільший громадський представник, то колективний, висловлювати свою позицію з будь-яких питань, чи то кризових, чи то розвитку країни, економіки країни, бюджету країни. А у нас профспілки, ми не знаємо, яка їх позиція. Тобто я то знаю, яка позиція профспілок, але я не впевнений, що більшість громадян цю позицію знають, тому що ми не бачимо представників профспілок на телепрограмах різних. Але це при тому, що все-таки Федерація профспілок України декларує 15-мільйонне членство українське, наприклад, але на заходи там протесту, і навіть коли нещодавні ці події маски-шоу, коли влаштовані були в будівлі профспілок в Києві, власне, масових акцій протесту з цього приводу не спостерігалося. Ну, я думаю, що тут, можливо, впливає той фактор, що, по-перше, вони не мали достатньо можливості пояснити своїм членам, не було у них часу і ефірних можливостей, да, тобто через газети, через телебачення пояснити свою позицію і закликати своїх членів на ці масові акції. Один. Друге, все ж таки Федерація профспілок України, при всій повазі до їх роботи, дещо консервативна за традиціями організація. Там дуже великі інерційні процеси. І це якраз, знову ж таки, свобода слова – це ключовий елемент для оновлення суспільства. Якщо ми не будемо… Будь-чого, і профспілок, і профспілок, громадських організацій, політичних… Візьмемо іншу ситуацію. Наскільки ми, як громадяни суспільства, знаємо, що відбувається всередині тих чи інших політичних партій. Це так само проблеми, які дуже-дуже важко… А ці люди потім приходять в Ради і керують нами. Так. А де ж тоді партійна демократія? Всі партії, ви подивіться, у нас немає тоталітарних партій в країні. Всі заявляють про те, що це демократичні організації. Де тоді інформація про те, як живуть ці партії? Насправді, це дуже, мені було б дуже цікаво знати, як журналісту, і розуміти, які групи всередині цих партій стають лідируючими, які вони з собою несуть ідеї, яка буде політика цих партій в майбутньому, особливо, якщо це стосується ключових політичних партій, які зараз, наприклад, мають представництво в парламенті, в обласних радах, в місцевих радах. Це дуже важливо для суспільства. І ось тут ми знову повертаємося до ситуації з журналістами. Якщо журналісти не зможуть захищати свої інтереси, захищати своє право вільно поширювати інформацію, збирати інформацію, обробляти. Або більше того, якщо журналіст знає, що за те, що він зараз напише, він потім буде позбавлений роботи, і відповідно, це дуже важко буде йому жити далі, то він просто не буде цього писати. Так? Це дуже багато. Найчастіше на журналістів впливають саме через їх робочі місця в нашій країні. І, в принципі, не тільки в нашій країні. Буквально сьогодні переглядав ще раз звіти Міжнародної федерації журналістів, і там вони теж пишуть, що, наприклад, в багатьох країнах, навіть європейських, є журналісти, які частину зарплати отримують неофіційно. Тобто у них є якась офіційна зарплата, є якась неофіційна. І от через цю неофіційну частину відбувається теж впливає маніпуляція. Звісно, що така практика більше поширена в нових, колишніх постсоціалістичних країнах, колишніх республіках СРСР, ніж в країнах сталої, як називають, сталої демократії, тобто західних. Але і там такі випадки бувають теж. І все-таки мені здається, що одна із причин, якщо ми повертаємося до ситуації з профспілками, це є також тотальний рівень недовіри громадян взагалі, який зараз спостерігається як до політичних партій, як до будь-яких інших інституцій, в тому числі до профспілок. Дуже з радянських часів звикли, що профспілки – це була школа комунізму, і не бачачи, очевидно, якихось адекватних кроків з боку профспілкового керівництва, можливо, люди і зараз не так довіряють цьому керівництву і, відповідно, не так сприймають ті
в принципі, справедливі вимоги профспілок, які ставляться не тільки в нас в Україні, але й в усьому світі. І саме з цього приводу, як на твою думку, як вдихнути, тому що нове життя в профспілкову діяльність, тому що це стосується не тільки журналістів, це стосується і слюсарів, і вчителів, і медиків, і от тепер ми бачимо афганців, і всіх-всіх-всіх соціально вразливих, власне, категорій громадян. Я тут можу навести приклад британських колег, журналістів. Вони один одного, один до одного звертаються і вітають як там брат, сестра, тобто брат and sister. І я думаю, що це ключовий такий елемент розбудови профспілок. Треба ставитись один до одного як до рідного брата і до допомагати, колеги, і до захищати. Да. Тоді ми зможемо побудувати принципово інші організації, які фундаментом їх буде солідарність, тобто готовність прийти в будь-яку хвилину, в будь-який момент на допомогу своєму колезі. Коли це станеться, тоді ми матимемо зовсім інші профспілки. Тоді ми матимемо такі профспілки, як в Європі, які будуть виходити на вулиці, які будуть навіть там влаштовувати, будувати барикади, відстоювати свої права. У нас ситуація трошки інша, тому що наші профспілки, які є, на жаль, вони по великому рахунку це такі вертикально побудовані організації, дещо бюрократичні організації, вони великі. І з сильним впливом керівництва підприємств, організацій на них. Особливо, якщо на великі підприємства брати, то да. Тобто там ми бачимо часто зрощування інтересів власників, топ-менеджменту і керівництва профспілок. Але я не думаю, що це через те, що от глобально всі профспілкові лідери погані. Більшість тих людей, з ким я спілкувався, вони хочуть справді і вірять в те, що вони захищають інтереси своїх членів. І, в принципі, роблять для цього дуже багато. Але це ж фундаментально різні підходи до функціонування організації громадської чи, в даному випадку, профспілкової. І треба теж розуміти, що профспілки, вони, хоча ми їх і намагаємось позиціонувати поза політикою, все ж таки не можуть бути зовсім за межами політики, бо є два типи профспілок. Лейбористські профспілки і ліберальні профспілки. Тобто профспілки, які підтримують вільну ринкову економіку, і профспілки, які, в принципі, більше стоять, скажімо так, на лівих соціалістичних якихось позиціях. І от ті профспілки, які в Європі зараз влаштовують страйки і виводять мільйони людей на вулиці, це ліві профспілки з лівої ідеології, тому що вони чітко усвідомлюють, що вони захищають найманих працівників, їх завдання врівноважувати якраз з великим капіталом ситуацію на ринку праці. У нас зараз дуже немодно позиціонувати, що там у профспілок якісь, у лідерів профспілок ліві погляди, це вважається як якийсь кримінал. Але треба розрізняти, що, наприклад, ліві погляди це не обов'язково там комуністичні погляди, чи тобто не треба ототожнювати ліві погляди загалом з поглядами конкретних політичних партій в нашій країні. І треба говорити, що такі речі, як соціальна справедливість і солідарність, це є речі, які написані на гербі Франції, і ті речі, які Британія, Франція, майже вся Європа. Вся Європа цими принципами живе. І якщо олігархи постраждали від кризи, це не означає, що вони мають перекласти всі свої ризики і всі свої витрати на працівників. Так, як це, власне, відбувається в Україні. В Європі цього не... Дивіться, якщо ми подивимось, в Європі йде зараз війна за бюджети. Чому так? Чому суспільство так переймається бюджетами в Європі, не переймається у нас? Тому що там більша частина валового внутрішнього продукту перерозподіляється через бюджети. Це вважається нормальна практика. У нас же в Україні 20 років переконували все суспільство, що треба якнайменшу частину валового внутрішнього продукту перерозподіляти через бюджет, а віддати це на ринкові механізми. Справедливо воно, начебто, ринок справедливо це розподілить. От ми подивились, за 20 років ринок це розподілив так, що у нас є купка олігархів, надбагатих людей і мільйони бідних людей. І в нас людей. Є тіньовий бюджет, який дорівнює і є тіньовий чистому. Бюджет. А хто керує цим тіньовим бюджетом? Завжди виникає питання, як функціонує цей тіньовий бюджет, який не менше, ніж бюджет країни? Хто розподіляє ці гроші? Як це все відбувається? Наскільки це справедливо відбувається? От, власне, про це повинні розказувати журналісти, але вони не завжди про це можуть розказати, в силу, можливо, і об'єктивних причин. Проблема з цензурою, проблеми взагалі журналістської діяльності, тому що ти, Сергій, маєш досвід і регіонального журналіста, і центральних видань. Особливо зрозуміло те, що ти бачиш і
те, як ти бачиш проблеми регіонального саме журналіста, журналіста на рівні області, район? Ну, на моє переконання, от я останні 2 роки працював шеф-редактором в Дніпродзержинській, Дніпропетровській області, в одному з видань обласних. І я скажу так, що ситуація за 10 років, на мій погляд, практично не змінилася. На місцевому рівні і за часів Кучми можна було критикувати центральну владу без великих проблем. Але завжди дуже і дуже треба було бути обережним, якщо ти критикуєш свого мера чи депутатів міськради і так далі. Тому що найважче критикувати тих, хто поряд з тобою. І от в цьому сенсі ситуація не помінялась. Тобто цей тиск, він не став менше, ніж раніше. Він навіть в кризу, як мені здається, він посилився. Тобто, бо у нас же 2 кризи відбуваються. Економічна криза, видання втратили доходи дуже сильно. Рекламодавці, вони змушені виживати, змушені шукати нових якісь джерела фінансування, в тому числі політичні кошти, тобто під вибори. І друга криза – це політична. Тобто, ми зараз всі спостерігаємо, в Україні відбувається дуже серйозне політичне протистояння. І на фоні загального падіння всіх рейтингів, всіх політичних партій, як опозиційних, так і владних. А це впливає на пресу, тому що редакція змушена, тобто і видавці, і редактори, і журналісти змушені для себе вирішувати питання, що обирати – гроші, тобто можливість заробляти стабільно гроші, чи можливість чесно і об'єктивно писати про те, що відбувається в країні. І не завжди вдається журналістам зробити вибір на користь чесності і об'єктивності. Хоча я не бачив за дуже великими виключеннями. Більшість журналістів хочуть писати чесно і об'єктивно. І більшість редакторів хочуть так працювати. Але чим вище ми будемо підніматися по щабелях редакційних, тим цієї самостійності буде менше і менше і менше. І в кінці кінців, якщо ми дійдемо до видавців, то там скажуть, що от, хлопці, ви хочете бути чесними, незалежними, чи хочете вчасно отримувати зарплату. І це ще один спосіб цензури. Ну, це вже не цензура в класичному сенсі, але це спосіб впливу на редакцію для того, щоб в той чи інший бік направляти редакційну політику видання або телеканалу чи радіостанції. В той же час журналісти зустрічаються в областях, в районах із такою проблемою, як проблема читача. Може, читач не завжди може і хоче підтримати чесне, незаангажоване видання, і навіть якісну журналістику не завжди може, а може і не завжди хоче, 2-3 гривнями, чи гривнею, чи тою самою передплатою. Як, на твою думку, все-таки знайти цього читача, і все-таки, якщо, як розширити коло тих людей небайдужих, яким все-таки цікаво, що відбувається в твоєму місті, області, і яким небайдужа доля твого міста? Ну, банально це писати про те, що дійсно відбувається навколо. І те, що цікаво. І те, що цікаво людям. Я тут ще один приклад тут згадав. 5 років тому британська преса для мене дуже часто була взірцем таким. Це і газета Guardian, і газета Independent, і жовта преса, це газета Sun. Тобто дуже багато преси, і Financial Times, економічні видання, тобто які можна назвати взірцем. Так от, 5 років назад британські журналісти розпочали кампанію за якісну журналістику. Тобто навіть там. Угу. І я коли питав... Більше того, там тільки нещодавно, кілька років назад, було відкрито певний доступ інформації до життя і діяльності британських парламентарів, які до того були закриті. Вони досі дискутують з приводу, наскільки це відкривати. Тобто все, процеси відбуваються в всьому світі, так. Це не тільки наша проблема. Я хотів сказати, що дуже важлива річ – це якість матеріалів, якість програм радіо, телевізійних, публікацій, які ми видаємо читачу. Тобто якщо газета не цікава, її не будуть читати ні за гривню, ні за 5. Ні за фунт. Так. Тобто тут і нам треба визнати, що в Україні ми мали становлення незалежної преси, але це відбувалося на фоні погіршення якості самої журналістики і матеріалів. Чому? Тому що зараз немає якихось обмежень для входження в професію. Це вважається дуже великим здобутком, тому що ми дійсно незалежна країна в цьому сенсі, і у нас будь-яка людина може прийти і працювати в редакцію, навіть не маючи профільної освіти. І це, в принципі, велике досягнення. Але мінус цього великого досягнення полягає в тому, що роботодавці дуже часто наймають людей не за їх професійними якостями, а за їх ринковою вартістю. Чим дешевше
людина буде працювати, і за гнучкістю, тим краще. Да. Тобто, щоб він там не прагнув якоїсь там внутрішньої свободи журналістської, щоб він працював за менші гроші, не вимагав соціальних гарантій. Слухав, що йому кажуть, та й писав. Да. От через це ми отримали погіршення якості матеріалів. І дуже часто просто людям не цікаво читати пресу. Ну, читач це відразу зрозумів. Тому інше завдання, яке буде перед нами стоять, боротися, от зараз ми боремося в основному за свободу слова, розуміючи під цим доступ до інформації. Це один з елементів. Да? Тобто далі буде це редакційна боротьба за можливість вільно обробляти цю інформацію, подавати її на шпальти саме так, як бачать це журналісти, редактори. І третій етап – це буде вже боротьба за вільне поширення інформації. Тут якраз буде боротьба от на цьому другому і третьому етапі за якість цих матеріалів, як воно буде зроблено, як воно буде доставлено читачу. Отже, боротьба тільки починається, боротьба тільки триває. Сподіваюся, наші читачі, наші телеглядачі невдовзі зможуть чи за деякий час, але все-таки бачите і регіональну якісну пресу, і телебачення, і центральні телеканали. Завершується наша програма. На жаль, в тебе є буквально хвилина, 30 секунд традиційних твої побажання телеглядачам, усім, хто нас бачить. Ну, в принципі, я б телеглядачам побажав міцного здоров'я і побажав читати пресу різну і слідкувати за цією пресою. Тому що без отримання інформації ніколи не можна зробити якийсь усвідомлений вибір в нашому житті. І ці інформаційні потоки, вони нарощуються з кожним днем, їх стає все більше і більше і більше, але тим не менш бажано обрати кілька каналів інформації для себе, щоб бути впевненим, що ви дійсно обізнані про те, що відбувається навколо вас. Будьте здоровими і будьте обізнаними у тому, що відбувається навколо вас. Цього вам бажав Сергій Гусь, він є першим заступником голови Незалежної медіапроспілки України. Цього вам бажаю я, Сергій Штурхецький. За тиждень побачимось. Все буде добре.